Знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світу. А я, Світлана Василенко, знаю усіх. Бо я не просто активна. Я Київ інтерактивна. Слухай зараз Київ інтерактив зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. Київ, по інтерактив зі мною. А привіт усіма, хто з нами на Київ Інтерактів. Я знаю, що ви з нетерпінням чекали на сьогоднішній ефір. Я знаю, що багато з вас мріяв це зробити. Багато з вас писали мені на ютуб-сторінку Київ 98 вісімфам під Київ Інтерактівом. А давайте ми з вами пограємо, А може, ми підемо навчатися акторській майстерності сьогодні. Ідемо і зробимо ми це з людиною, яка і її викладає, і театр має і режисерка, ну, тобто знає з усіх боків. Власне, сьогодні ми поговоримо про акторську майстерність, але не як про акторську майстерність, як професію, професію, яку вибирають там з дуже юного віку ідуть навчатися до вищих навчальних закладів, які навчають саме акторів. Ми поговоримо про людей дорослих, які можливо опанували іншу професію, які, можливо, прожили тривале життя у цій професії. І раптом вирішили, у житті то треба щось змінювати. І завжди треба щось пробувати. Знаєте, я вважаю, що якщо ви хочете отримати або пережити те, чого у вас не було раніше, вам треба обов'язково зробити. Те, що ви раніше не робили, звати мене Світлана Василенко, Київ інтерактів разом з вами. Вайбер у нас традиційно працює на ваші запитання 098 009 98. Ви до нас долучаєтеся, тому що зараз, тому що зараз ми будемо говорити про акторство як терапію. У мене сьогодні у гостях Олександра Баламентія, режисерка, засновниця і художня керівниця театру студії Валіс. Я вітаю вас у цій студії, я хоч правильно назвала театр. Валіс, так правильно, привіт всім слухачам. Світлана, привіт. Я знаю, що там з дорогами у нас зараз не дуже на маршруті з лівого на правий берег, так. але я, я я рада, що ти тут. Власне сьогодні Зайомо. будемо говорити про те, як можна змінити своє життя і чи можна змінити в дорослому віці своє життя за допомогою акторської гри. Можна. Звісно, можна. Я, взагалі, якщо чесно, напевно от відношусь до тих режисерів, ну, людей театру, які пройшли певний такий трансформаційний шлях у розумінні взагалі призначення театру для людей, і, зокрема, акторської майстерності. І ну от, знаєте, зараз такий час. Люди дуже цікавляться акторською і вже. Театр і, зокрема, акторська майстерність, як якийсь такий певний елітарний вид мистецтва, який доступний тільки там. Якимось дуже обмеженому колу, дуже... якому вдалося вступити до Києва. Так так, карого. так. цей час він вже позаду, і є дуже великий попит на акторську серед простих людей, які хочуть розвиватись. Ну зараз, взагалі, це такий тренд, можна сказати, розвиватись, духовно рости, виходити з зони комфорту, постійно щось нове дізнаватись. І в цьому плані акторська це такий дуже класний, напевно, спосіб вона відкриває людям, напевно, їх самих в першу чергу, тому що ти за допомогою цих інструментів, якщо от правильні акценти там викладач робить, якщо в нього є. Мета така розкрити людину да, для неї, самої там, для а, зовнішнього світу, то якраз а, за допомогою інструментів акторської це можна дуже круто робити. Ти можеш а, дізнаватися про себе щось таке, чого ти раніше не знав, знаходити якісь нові інші там. Свої можливості, якісь ресурси, які про які ти раніше не здогадувався там, для для того, щоб потім користуватися ними в інших сферах, наприклад. А до речі, є якась певна категорія людей? Не знаю, можливо, поділимо їх там жінки, чоловіки. Певного віку, певних професій, які приходять, ну зокрема, до тебе, із запитом, я хочу спробувати зіграти, я хочу спробувати себе на сцені, я хочу спробувати розкритися. а Це там мрія з дитинства. Ще що є якийсь такий пул своєрідний людей певного віку і певної ну, статі чи професії. Ага. Як показує мій досвід, от, педагогічний. Десь приблизно половина 50% з тих, хто приходить для, для того, щоб відкрити для себе цю територію. А вони якраз приходять, тому що це таке якесь непоборне бажання реалізувати свої мрії, які там були дитячі, там вийти на сцену, бути актором. Всі в дитинстві хочуть співати, бути артистками, акторами, зніматись в кіно. А потім ідуть економістами, да. юристами, а потім лікарями. Десь батьки на жале сказали, ти маєш там бути адвокатом, бо акторським. Це несерйозно, це щось таке незрозуміле більшості людей. Ну, у всякому разі, те покоління наших батьків, воно ще мало якісь такі певні стереотипи щодо цього ну, мистецтва, я б сказала. І дуже багатьом, ну, наскільки те, що мені розповідають діти, да, де, там, не діти, а студійці, можна так сказати. Багатьом багато хто під. Тиском, під натиском якраз батьків в свій час не вступив в театральний, пішли власне в якісь там економічні і такі інші. І зараз люди якби. Йдуть до того, щоб. Доганяють. Я доганяють. Так доганяють, так. доганяють, доганяють. До речі, чи можна по людині за її там стилем спілкування, за тим, як вона поводиться з оточенням, сказати: О, ну, природжений актор. Чи все ж таки акторство це набір якихось певних інструментів, які, за допомогою яких людина передає ту емоцію або той образ на екрані чи на сцені? Mm. Це складне питання. Складне питання. Я над ним дуже багато, скажімо так, об нього б'юсь своїм чолом. У мене взагалі такий, знаєте, як орієнтир завжди в педагогіці, і вона мені цим дуже класно зайшла. Як зробити так, щоб розкрити людину і щоб зробити це там при мені затраті мінімальної кількості там, часу, ресурсу, сил, ну якісь такі от. Постійно постійно шукати ем, спосіб оптимізувати методику викладання, як знайти до людей підхід, як їм цю акторську розкрити там в найкоротші терміни часом. І, ем, звісно, є ті, в кого е, дуже такий яскраво виражений е, ну, акторський талант, можна це сказати там. Певна глибина душі така гнучка психофізика, коли людини дуже велика емоційна амплітуда, і вона дуже досить легко там переключається в, в з однієї емоції в іншу. Тобто певні задатки є. І ну, зазвичай, от, як мені здається, профвузи вони якраз відбирають, там приходить велика кількість людей, шалені просто конкурси, і вони відбирають най най най, -най можна сказати так. Вершки самі збирають, ті, хто вже по своїй природі такі досить ну, розташовані до того, щоб бути акторами. Але як я помітила, є ті, звісно, в кого менше там задатків, але під час правильної подачі, і коли ти там починаєш займатися акторською, відкривається, це. Знаєте, як наче клапани, якісь шлюзи. Поступово відкриваються, відкриваються, і з'являються потім оте, що там було заблоковано якимись різними стереотипами, установками свідомості, які там з дитинства формуються, і власне. Так, ну я не знаю, чи я відповіла на це питання. Е, є ті, кому дається простіше, акторська, є ті, кому складніше, але в принципі на якомусь етапі, якщо вони так сумлінно працюють, розвиваються в е, їм також відкривається це мистецтво, і вони можуть досягнути значних успіхів. Я б сказала так. А можна сказати, що акторство це стан душі, чи це професія? Що це? Я думаю, якщо чесно, що ем, це такий баланс. Щось посередині, тому що е, є дуже багато випадків, коли людини акторська природа, вона така емоційна, імпульсивна, власне, те, що потрібно. Але це така більш стихійна енергія, яку неможливо ніяк обуздити. Вона дика і вона неконтрольована, скажімо так. Да? А от професія, коли люди приходять навчатись акторській, це вже якраз суть полягає в тому, щоб цю дику шалену енергію. Натренувати і навчити її певним якимось ну, системі, систематизувати. Я б, напевно, сказала так. І тому, о, от я скажу один приклад. Те, коли я навчалася в Карпенка-Караго, і я помітила таку штуку, що. Є проблема, коли стан душі, от прям акторський акторський, але його дуже важко систематизувати, якось там надати йому як причесати, можна так сказати, надати якоїсь структури там техніки. І з іншої сторони, от часто у нас в вузах профільних на акторських курсах є інша така, як. Ну, я б сказала, що це великий недолік, і саме через це система потрібно, потребує реформ, ну, виховання акторів. Коли е, беруться Ну, студентів, скажімо так, да, акторського факультету, їх настільки заганяють в цю о, систему, систему да, їх настільки вчать тільки там, якимось технікам акторським. Тобто техніка, як заплакати, техніка, що Абсолютно. робити, коли Дані. я переживаю там, розпач, тобто певні рухи, певна міміка, тобто, так. щоб все це було максимально технічно. технічно. І дуже часто Ну, багато викладачів, вони настільки над цим зациклюються, що ну, виховують актора з чистого листа, вони прийшли, вони не знають, як правильно. В них є один майстер, і він їм розповідає, значить, як потрібно робити. І коли немає цього розуміння якраз. Ну, от я зараз це називаю для себе екологічного використання оцих інструментів акторських, да, коли нема можливості, коли не виховують думаючого актора. От я навіть отак би це сказала. А що означає думаючий актор? Це якась індивідуальність, яку ми запам'ятаємо після того, як побачимо. Думаю, він не турці... шаблонний, який ні, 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 ні. Я би сказала, що це е, митець рівноцінна на одному щабелі з режисером. І, наприклад, коли вони починають співпрацювати, це не не про те, що актор така пасивна а, маріонетка, яка, якою там а, керують і кажуть: ти піди туди, скажи те, розвернись там наліво. І, ну, таке, знаєте, як дуже жорстке експлуатування а, цієї техніки акторської, яку там а, людина набула в ти буде, я в, режисер, в, я так бачу, а ти актор, і ти робиш, як я бачу. Та, і власне акторів багатьох так і заточують під це. І це власне Велика проблема, як мені здається, тому що вони абсолютно безпорадні. Якщо, наприклад, вони почнуть працювати з режисером, який якраз. Поважає і цінує в акторі співтворця. Да, так? це такі режисери, актор для мене це дві людини, які гризуть одне яблуко, створюючи там, виставу з різних кінців. І от такий класний, правильний підхід. Тоді є місце для творчості, як для актора, де він може реалізовуватись, реалізовувати свій внутрішній якийсь світ, світогляд. Він може якийсь вкладати частинку своєї душі, грубо кажучи, в цей. Ну, в твір те, що разом з режисером робиться. А якщо актор пасивний, він його, і біда в тому, що його ще й не навчили в профільному вузі, як це бути самостійним, як це е, усвідомлювати на собі відповідальність, в тому числі за роль, яку ти готуєш, і що це там окрема твоя територія відповідальності. Є якісь певні е, зони, за які, межі за які режисер е, Ну, напевно, не повинен заходити. Що це за межі? Ну, це якісь такі важливі акценти, які актор там намагається зробити, вибудовуючи свого персонажа. Коли коли не просто режисер сказав, я бачу цього персонажа отак, він такий, такий, такий і такий, і все. І плівать мені на те, що ти там з цього приводу думаєш, і чи воно тобі органічно, чи, чи неорганічно, да? і ну, коли немає цього, це знаєте, як режисер придумав форму, і він цей костюм, форму намагається просто на актора одягнути і пофік. 42-й розмір, так. чи 46-й? Який розмір його не цікавить? Ти маєш от до речі, чи повинен, на вашу думку актор і ті, хто приходять на акторські курси, хочуть спробувати себе? Я знаю, що дехто і продовжує себе потім в акторській кар'єрі, і на телебаченні, mm -hmm. і у театрі, чи повинні вони використовувати свій емоційний життєвий досвід як? Приміром, частину ролі, от саме розставання, розчарування, там зраду, щастя, вони переживали саме ось так. Але за, там, за техніками певними акторськими, ну, так не роблять, як то кажуть. Ну, безумовно. От моя конкретна позиція в вона полягає в тому, що до речі, це як перший етап освоєння акторської майстерності, коли людина намагається. Користується виключно своїм багажем, емоційним, там якимось життєвим досвідом, тому що важко якісь уявити себе там в якихось абсолютно фантасмагоричних обставинах, в яких ти ніколи не був, і зрозуміти, а що, що цей персонаж в цих обставинах відчуває для того, щоб якраз вибудувати такий класний місток життєвої правди. Я б це сказала, да? Коли, коли ти дивишся на актора на сцені, і ти не розумієш, як він це робить. От нема відчуття, оця межа між граю і живу в реальному часі, вона просто стерта. Оце можна сказати, що це хороший актор. Так? Це хороший актор, безумовно, безумовно. І от власне, якраз я в. Навчаючи людей акторські і часто з професійними акторами, коли працюю, я користуюся цим місточком цією такою можливістю вибудовувати ну, місток між особистим досвідом людини і досвідом персонажа. Це така, як суть полягає в тому, щоб знайти точку перетину, що в тебе спільного з, з цим персонажем. А якби ти був в такій ситуації, да то як би ти реагував? Або не завжди цей досвід є ідентичний. Да, персонажі можуть там пережити, в якихось інших бути запропонованих обставинах. Але якраз секрет полягає в тому, щоб знайти е, таку максимально наближену, якщо немає ідентичної емоції, і з, з нею працювати через неї оживляти вибудовувати цього персонажа. Що відбувається на ваших курсах акторських? Що ви з ними робите, щоб вони і побудували цей місточок? Тому що особисто для мене мені здається, що акторство це, це дуже про довіру. Це дуже про довіру між тією людиною, яка дає, і тією людиною, яка бере. Безумовно, безумовно. Ем... Я так скажу: ем... люди, які не ну, оцей момент довіри і такого дуже. Тріпітного, я б сказала, існування, вибудовування діалогу під час занять, там, під час репетиції. він дуже важливий, тому що, ну, по суті, ну, що таке акторська майстерність? Це вміння. Це таке, як хірургія, ти коперсаєшся там в душі людини, ти намагаєшся нажати на якісь дуже-дуже такі особисті там кнопочки. І, і тут важливо, щоб був максимально налаштований цей діалог, щоб ви відчували один одного, щоб ви були на одній хвилі, і щоб актор довіряв своєму режисеру, тому що от, коли починається якась паніка, ой, в мене сьогодні там Щось не вийшло і завтра не вийшло, і все, я не здара. Або режисер мені там ставить якусь таку задачу, яку я не можу, я з нею не погоджуюсь, тому що вона десь трошки в іншій невластивій для мене системі координат, да? там якісь вчинки чи, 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 чи реакції. Mm. Як змінюються люди, які пройшли акторську майстерність? Вони стають більш відкритими. До суспільства чи до себе? До себе, в першу чергу, це акторська відкриває вміння відчувати себе, вміння розуміти себе, усвідомлювати. По суті, всі. Техніки, тренінги, базові, скажемо, теж фундамент базові. Це що означає це там, де вчать правильно вимовляти звуки, це там, де вчать правильно стояти, лежати, рухатися на сцені. Що таке базові техніки? Давайте базові пояснимо слухачам. От, для в акторській майстерності це е, робота з своїм тілом, вміння усвідомлювати і відчувати якісь найменші там, процеси, які в тебе відбуваються. Ну володіти своїм тілом. Бо кажучи, да? тому що якщо в тебе немає цієї уваги, здатності фокусуватись на тому, що ти відчуваєш, і давати собі відлік, ну, усвідомлювати, я конкретно зараз в даний момент там е, переживаю емоцію е, тривоги, чи мене там щось гнітить. Е, якщо немає цієї такої Відкритої комунікації між я і тілом тоді ну, все інше воно просто втрачає сенс. Власне якраз з цього і починається там базовий курс акторський. Він починається з того, що люди. Вчаться знімати різні затиски, фізичні, тілесні, енергетичні блоки. Вони, як наче, знайомляться зі своїм тілом заново і намагаються з ним подружитись. ну, я б сказала так. Наступний етап це робота з увагою. Коли ти можеш протягом певного тренованого, ну, тривалого проміжку часу концентруватись на якомусь об'єкті, і ти не випадаєш з цієї задачі. От тебе є задача, ти повинен там зараз твої думки повинні бути задіяні тільки там одним предметом або партнером. Ти його вивчаєш, досліджуєш, і ти не маєш права ні на секундочку подумати про щось інше. Така як... Тренована мимовільна увага, я б сказала, це, це, це основа, напевно. От без цього нема далі, неможливо нічого зробити. Якщо не, десь є такі прогалини з, з, з увагою, там, з усвідомленням свого тіла, ну, все наступне це все одно, що будувати замок на піску. Він постійно буде сипатись, і ти будеш. Відчувати себе якимось безпорядним котятком, в якого нічого не виходить. Ну, Я б так сказала. У будь-якому віці можна піти на акторську майстерність і спробувати себе в акторстві. Безумовно, так. А найчастіше в якому віці приходять? О десь з 20 до 45 років. Це такий най Най, най, найчастіший віковий діапазон на людей, які приходять, я б сказала. Серед моїх знайомих, серед моїх гостей в ефірі було дуже багато різних акторів свого часу. І я їх бачила і на екрані, я їх бачила в театрі. Дехто з них. Зовсім не відрізнявся від себе там і від себе тут, приміром, або від себе в спілкуванні звичайному. А дехто кардинально відрізнявся. І для мене одного дня постала думка: а хто з них хороший актор? Як ми можемо сказати, та людина, яка завжди в образі, чи та людина, яка постійно змінює образи для звичайного життя, вона одна на сцені або перед камерою ми її бачимо іншою. Ох, ну це таке питання я так скажу. Мені здається, що хороший актор це людина, яка не грає ніяких ролей. От я кажу своїм студійцям, учням завжди. Що ну, сучасний театр він вимагає максимальної такої відвертості, вражає непідкупна. Щирість і така якась правда, яка йде з глибини душі. А коли от ти бачиш людину, яка там представляє якусь людину чи якого тере-персонажа, це дуже сильно відчувається і, і створюється ефект, такий відштовхувальний в якомусь сенсі, і ти перестаєш вірити, бо ти відчуваєш, що це певний такий внутрішній компроміс. Це гра в тому поганому сенсі ну, її значення, коли я бачу когось другого, ну, якогось іншого персонажа, і він ефектний, він яскравий, але за ним немає, немає життя, немає цієї відвертості. Чому я це запитала, Олександра, тому що зазвичай на радіо не дуже люблять перед мікрофоном акторів як ведучих, тому що вони відразу починають грати якусь створену ними роль, в якій вони вважають, що вони органічні а радіо все ж таки це не про акторство більше, а більше про те, що стоїть за конкретною людиною. Якщо говорити про акторство в житті. Як воно допоможе, не знаю. Розвинути себе, змінити себе, змінити своє оточення, тому що ми почали розмову з того, що насправді у нашому житті постійно треба бути в русі, постійно змінюватися, видозмінюватися. Що з нас зробить акторство? Ми станемо відкритішими так до себе, до інших, чи може і чи були у вас випадки у вашій кар'єрі, коли людина змінювала кардинально своє життя, професію і. Втілила, ну, приміром, те, про що хотіла у дитинстві, ну таких прямих випадків, мабуть, не було, але був інший, ну, такий трішки. Відхилюсь в іншу стісь, але це теж про акторство. Я розробила курс такий документальні монологи, і це так щось таке на стику ігрового театру та документального. Там техніка вербатям застосовується І суть полягала в тому, що актор. Студієць повинен знайти собі персонажа в реальному житті живу людину і домовитись нею, вкатати її на те, щоб вона погодилась стати персонажем, це ну, якби абсолютно відкрита така гра, ми там, не обманюємо людину. І далі вона вже там, шляхом тривалих інтерв'ю, цю людину для себе відкриває зсередини, для того, щоб потім зіграти на, на сцені. І знаєте, я коли вперше. Зробила такий курс, насправді це виникло. Я наштовхнулась наштовхнулася на таке велике фундаментальне відкриття про життя, про театр, про те, наскільки все пов'язано, абсолютно випадково. Все почалось того, що мені було просто нудно страшенно там брати якісь монологи з і для того, щоб студійці на них тренувалися. Ну, я щось таке собі вигадала. в результаті я зрозуміла, що це щось таке я накопала, що. Ну, я не знаю, безцінний якийсь досвід і можливість. Виявилося в результаті, що там актор, який знаходить цього персонажа і починає з ним працювати, він це вже на несвідомому рівні, тому що там умова головна була в тому, щоб ця людина має бути тобі незнайома абсолютно, щоб ти її відкривав з чистого листа. Несвідомо вони притягували до себе тих людей, з якими є якийсь певний досвід, є оці больові точки спільні ті чи інші. Життєві переживання. якісь? Так, так. Життєві якийсь Чи травматичний досвід, там, непрожиті якісь ситуації життєві. І ну, виходить так, що розбираючи іншу людину, тут в чому суті? Зникає захисний механізм. Нізм, тому що ти, наче займаєшся іншою людиною, а насправді ти робиш терапію собі. Ти робиш терапію собі. Так, така дуже інтенсивна прокачка. Ти робиш терапію для цієї людини. І, от, власне, персонажі, люди, які були в нас персонажами. А в мене було чотири випадки за три курси, які я випустила, четверо людей. Вони кардинально змінили своє життя. Я подумала спочатку, як, як це працює, от от як? Ну просто меджік. Це якась от магія, а з часом я зрозуміла, що а... Коли людина, знаєте, як в тебе в голові там мільйон думок, потрібних, непотрібних, тих, які взагалі варто було б давно ви, видалити і до них не повертатись, які забирають в тебе енергію, і, і ти у цьому такому як в каші, варишся, варишся, і воно все ем, в голові з думки завжди звучать по-іншому, аніж коли ти починаєш їх проговорювати, якісь відчуття, емоції, там, переживання, ну взагалі все. І коли людина виговорюється. Озвучує там якісь речі в слух, вона, наче починає дивитися на своє життя, на свої якісь певні внутрішні там реакції і, взагалі, контекст, в якому вона знаходиться, з абсолютно з іншої сторони. Це наче запускається такий механізм перезавантаження, От я б так сказала. І в нас була така: от я тільки про одну скажу коротенько, була персонаж. Дівчина, яка працює в Чехії, вона українка, здається, з Донецької області, вже не пам'ятаю, і вона працює в Чехії в будинку. Це такі, якби там у них популярні. Такого типу нібито масажні салони, в яких насправді ці дівчата, які працюють, вони роблять інтимний, надають послуги інтимного масажу. У нас була така героїня одна в, ну, в одній студійці. В результаті вона, ну, після того, як ми вже там зробили випуск, цей, і вона написала десь через три тижні. Що все, вона ну, типу відчуває, що в неї якийсь пішов такий внутрішній процес. Вона вирішила кардинально змінити своє життя, зав'язати з, з цією роботою, з тим стилем, ну, взагалі, життя, в якому вона знаходилась. І ну, це такі речі вражають. я, я була У ну, мене дуже є буквально 30 секунд в ефірі і. Я хочу запитати, як акторство, як режисерство, як ось ці курси і студійці змінили саму Олександру Бадаламенті? Ох, це хороше питання. Хороше. Я скажу так. Після університету, коли випустилась, в мене був певний пломб щодо викладання, щодо того, щоб там популяризувати акторську майстерність серед простих там, звичайних людей. Мені здавалося, що я вища цього всього, я там повинна займатися високим мистецтвом, робити вистави. Але в процесі... Ну якось Я почала дослухатись до себе, і я, я поставила одну виставу в професійному там, репертуарному театрі, другу, третю. І я відчула, зрозуміла, що мені некомфортно. Некомфортно в тому сенсі, що я відчуваю, що мені хочеться робити. Я відчуваю по-іншому театр і мені хочеться, щоб було більше цього життя, щоб в театрі був простір для справжності якоїсь. Ну, мій досвід. Я не кажу, що так у всіх театрах, але в мене був такий досвід, що мені не вистачало цієї справжності. Я зустрічалася актори, які були настільки зашорені там в профільних вузах, яких неможливо було розхитати. Роз... І а коли я випадково абсолютно почала займатися педагогікою, мене так. Про Штирило, я б сказала. Я відчула якийсь такий ну, шалений прилив енергії. Я зрозуміла, що в мене виявляється, є дуже багато а, чого людям розказати, і я можу бути корисна. Я не відчувала, що я можу бути корисною, а, коли займалася тільки поступом. Будучи режисером. Так. Так. Да. Зараз я якби, ці речі з, з поєднію і є якийсь такий ну, баланс внутрішній. Я відчуваю себе комфортно і. Від... Відчуває на своєму місці. Але... Тобто, якраз терапію власним, власною роботою і пройшла. В першу чергу. В першу чергу. Якщо ви не знаєте. Куди рухатися далі? Якщо занадто багато стресу, якщо традиційна терапія, ми зараз не говоримо про лікарські препарати, вам не допомагає. Спробуйте акторську майстерність, Відправтеся на терапію до моєї сьогоднішньої гості, Олександра Бедалементі, режисерка, викладачка акторської майстерності, співзасновниця та художня керівниця театру студії Валіс, сьогодні була у мене у гостях у Києві інтерактів. Пальчиків вгору, ви знаєте, я це все люблю. Ви пишете коментарі. Ви мені запрошуєте гостей. Ви пишете, які теми ви б хотіли, щоб я порушила в ефірі Київ дев'яносто вісім Залишайтеся з нами. Залишайтеся з Київ дев'яносто вісім І не забувайте, ми з вами також на ютуб каналі Київ 9 ефем. Київ інтерактив зі Світланою Василенко. Про все, що не потрапило, в новини на Київ ЕФМ. Київ інтерактив.